Нелегка футбольна доля опинитися між двома світами і в розпал чемпіонату думати не так про матчі, як де починати наступний сезон. Тактика російських футбольних чиновників копіює перевірену стратегію Кремля. Усім все одразу. Пенсіонерам підняти соцвиплати. Таврії та Севастополю вже з літа в російську прем'єр-лігу. І кого хвилює, наскільки це нереально? Таврія і Севастополь должны быть в чемпионате России. Министр спорту России. Если Крым согласится играть в чемпионате России, то где? В первой лиге? Каков будет принцип? Что будут нарушен принцип, спортивный принцип? Значит, те команды, которые сегодня играют в первой лиге, они не должны перейти в высшую. Чье место они займут? Нинішня кримська футбольна реальність до болю знайома президенту Федерації футболу Грузії. Їхню землю теж окупувала Росія, хай і не називала власною територією. Абхазія та Південна Осетія досі лишаються невизнаними більшістю країн світу. Ізоляція практично вбила футбол у цих регіонах. Абхазія є визнаною ООН і міжнародним сообществом, і в тому числі УЄФА і ФІФА, частю Грузії. Поэтому те клубы, которые сейчас там базируются, они не могут играть ни в одном чемпионате под эгидой УЕФА. Разом із сотнями тисяч біженців окуповані грузинські території залишили футбольні клуби. Спартак Цхінвалі та клуби з курорту Гагра переїхали до столиці Грузії, міста Тбілісі. Була війна і не до футболу була в країні, але потім вона відновилася з такого курортного міста Цхалтума. Там було багато біженців із Гагри. И нам уступили этот стадион, и мы какое-то время играли там. Вот. Ну, раньше она называлась «Динамо Гагра», потом был очень сложный период, и несколько лет клуб не существовал. Но мы его восстановили в 2004 году, и с этого времени клуб «Гагра» приступает к чемпионату Грузии, он клуб молодежный, и играет то... Получился как команда лифт, то первой лиги, то высшей лиги, то в то же время мы обладатели кубка. Одним із найбільших предметів гордості президента скромної Гагри була не так перемога у Кубку Грузії, як офіційний напис «Грузія» поруч із назвою команди під час Ліги Європи. Такої патріотичної позиції так не вистачає нинішнім керівникам кримських клубів. До президента Севастополя пана Красильникова питань уже бути не може. Він, здавалося, працював на розбудову українського футболу федерації, а потім швидко отримав російське громадянство. Тому звернення грузинських колег адресується менеджерському складу Севастополя та Таврії. Мені дуже жаль їх, і, мабуть, я не вважаю, що вони самостійні в своїх рішеннях, але перше, я не сказав би, що треба слухати серце. Я думаю, это украинские клубы, и для нас это всегда будет. Не только для нас, я уверен, для мирового сообщества это будет украинскими клубами. За усіма футбольними законами Таврія та Севастополь мають і далі грати в чемпіонаті України. Лише за умови погодження чотирьох сторін – ФІФА, УЄФА, Російського футбольного союзу та Федерації футболу України – кримські команди можуть спробувати свої сили в змаганні газових та нафтових родовищ під назвою «Російська прем'єр-ліга». І ніби заявив президент ФФУ Коньков, клуби будуть українськими, перехід малоймовірний. А потім узяв і зустрівся з почесним президентом Російського футбольного союзу. Со стороны ФФУ я не услышал никаких истерик. Мы обсуждали чисто технологический процесс возможности перехода субъектов футбола из одной федерации в другую. В конкретном случае Федерации футбола Крыма и Севастополя из ФФУ в РФС. Апофеозом стала заява віце-президента Федерації футболу Анатолія Попова, який раніше твердив, в Росію клуби не відпустимо. Если крымские клубы хотят в Россию, насильно мил не будешь. УЕФА никогда ничего не сделает, помимо воли того, да, если вы говорите о том, что кто-то из сторон, да, из Украины говорит, да ладно, пускай играют где хотят, это вот для меня, например, если скажем, да, как, значит, меня не хотят. Пусть базируются в Херсоне, там, Николаеве или еще где-то. Потому что, мне кажется, отпускать, так можно и там, и Киев отдать, и так. Ця мапа стала одним із символів цього тижня. На засіданні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй майже весь цивілізований світ на чолі з Євросоюзом, Африкою, Азією та Америкою підтримали український Крим. За нас були навіть Мальдиви. Проти лише 10 друзів Путіна на чолі з Зімбабве.
Якщо трансформувати все це на історію з кримськими клубами, то незрозумілу позицію займає Федерація футболу України. Невже вона готова бути таким собі Зімбабве? Невже готова відпускати українські клуби в чемпіонат Росії? Адже така згода фактично означатиме визнання Криму російською територією.